Будь ласка, оголошується розгляд в другому читанні проекту Закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливості уточнення податкових зобов'язань з податку на прибуток підприємств та податку на додану вартість у разі застосування податкового компромісу. Будь ласка. Оксана Петрівна. Шановний Олександре Валентиновичу, шановні колеги, цей законопроект, який ми зараз розглядаємо, він стосується тих підприємств, які були змушені при попередньому режимі працювати через визначені владою схеми, через визначені владою механізми для того, щоб виживати, для того, щоб працювати взагалі. В першому читанні законопроект був проголосований, і після нього було внесено депутатами 107 поправок. Серед цих 107 поправок враховано 66 поправок комітетом. Треба сказати, що комітет провів декілька робочих груп разом з експертами, з бізнесом, з усіма зацікавленими особами. І що ми робимо цим законопроектом? Ми, так як просив бізнес, про що наголошували депутати при першому читанні, вносимо зміни не тільки до податкового кодексу, ми вносимо зміни до кримінального кодексу і вносимо зміни до кодексу про адмінправопорушення для того, щоб бізнес, який зараз задекларує свої попередні доходи, не відповідав за попередні порушення під час дії попереднього режиму. Ми визначаємо ставку 10% в тому випадку, якщо бізнес сам задекларував, що він протягом останніх 3 років не сплатив чи податок на додану вартість, чи податок на прибуток. Ми збільшуємо термін можливості використання цього механізму податкового компромісу з 60 до 90 днів відносно того, що було в першому читанні. Так само пропонується запровадити цей законопроект стосовно всіх операцій, які діяли до 1 квітня 2014 року. І ще, що є дуже важливим, цей податковий компроміс можна буде, в разі його прийняття зараз з вами, можна буде застосовувати не тільки стосовно власне задекларованих зараз бізнесом прогалин в минулій сплаті податків, але можна буде застосувати і в тому випадку, якщо є сьогодні судовий розгляд спорів між податковою і платником податків, якщо є адміністративне оскарження. Цей проект в разі заявлення бізнесом такого бажання можна буде застосувати до всіх тих платежів, по яким є спори. Насправді цей законопроект зараз потрібен всім тим, хто був змушений платити раніше більше в приватні сімейні кармани, ніж до державного бюджету, і тим, хто хоче далі працювати в білу. Тому я дуже прошу всіх колег підтримати цей законопроект і проголосувати його в другому читанні і в цілому. Підтримати рішення комітету. Комітет рекомендує підтримати цей проект. Дякую. Оксана Петрівна, давайте щодо правок, на яких наполягають народні депутати. Я бачу декілька рук. Будь ласка, народний депутат Розенко. А, це Пинзеник, я вибачаюсь. Включіть мікрофон народного депутата Пинзеника. Шановний голово, шановні колеги, я прошу поставити на підтвердження поправку номер 6. На підтвердження. Так, зрозуміла пропозиція. Шановні колеги, внесена пропозиція щодо підтвердження поправки номер 6. Зараз коментарі будуть від комітету з цього приводу? Немає. Нема коментарів. Так, автор поправки Пилипенко. Будь ласка, включіть його мікрофон. Шановні колеги, група «Економічний розвиток», Пилипенко, Полтавщина. Ця поправка була внесена мною з єдиною метою – для того, щоб не було посередників, які заробляють на ПДВ. І для того, щоб громадяни, які вирощують продукцію, отримували кращі ціни за ту продукцію, яку вони отримують. Якщо хтось хоче поставити на те, щоб ця поправка зараз провалилася, тому що голосів в залі немає, ми попередній закон навіть не розглядали. Я розумію, що не було 226. Якщо цю поправку буде свідомо провалено, я не знаю, чи наша група буде мати можливість проголосувати за цей закон в цілому, оскільки дехто зберігає той режим, при якому фактично існують податкові ями. Ми проти цього, і ми просимо вас дуже сильно врахувати нашу позицію, врахувати рішення комітету, який підтримав цю поправку, і прошу йти за рішенням комітету. Дякуємо. Будь ласка, народний депутат Терехін. Шановні колеги, правка номер 6 є абсолютно корупційною, оскільки в ній фактично ведеться про те,
що весь експорт буде монополізований через Аграрний фонд України. Ось і все. І ніяких там соціальних або економічних підстав немає для цієї правки. Між іншим, вона внесена всупереч 116 статті Регламенту Верховної Ради, оскільки цей закон взагалі не стосується питання оподаткування ПДВ сільськогосподарської продукції. Тому її не можна було взагалі розглядати на комітеті. Як вона з'явилася, я не знаю, хоча був на засіданні комітету з приводу цього закону. Тому давайте поставимо на підтвердження і не підтвердимо цю правку. Народний депутат Пинзеник, просто ще одну хвилину. Шановні колеги, я не хотів говорити по суті законопроекту, бо я думав, що ми визначимося з голосуванням. Але насправді, що передбачає ця правка? Ця правка передбачає, що режим застосування нової ставки ПДВ при експорті дається тільки Аграрному фонду. Це означає, всі друзі, виробники аграрії, здайте продукцію в Аграрний фонд, ми вам нав'яжемо умови, а потім ми, чиновники, будемо визначати, по якій ціні експортувати. Тому я погоджуюсь з висновком, який попередній колега сказав, Сергій Терьохін, ми повинні проголосувати за, верніше, поставити на голосування і провалити цю правку. Тим більше, я хочу наголосити, яке відношення має ПДВ до зерна, до закону щодо податкового компромісу. Чому ця правка взагалі з'явилась тут? Тому, шановний голово, поставте на голосування, а колег я прошу провалити цю правку, не підтвердити її. Шановні колеги, мені здається, ми достатньо обговорили це питання. За наполяганням народних депутатів я ставлю на підтвердження поправку номер 6 до цього закону. Прошу Верховну Раду визначитись щодо підтримки цієї поправки. Прошу голосувати. За 28. Рішення не прийнято. Небагато. Так, наступна поправка. Будь ласка, Кужель Олександра Володимирівна. Я здивована, що цей закон направлений, ми знаємо, по оцінкам податкової на 2000 підприємств. Знову великі підприємства, ми створюємо нормальні умови реструктуризації, списання, амністії. 11 правка, яку я написала, що цей податковий компроміс також застосовується для платників податків суб'єктів мікро, малого та середнього бізнесу з списанням штрафів і заборгованості і піні. Але чомусь комітет відкликав це. І відхилив цю поправку і знову залишив тільки для великого і середнього бізнесу. Я прошу поставити на підтримку. Будь ласка, коментарі від комітету. Якщо можна. Насправді весь законопроект стосується всіх видів бізнесу. І маленький бізнес, і великий може це застосувати стосовно двох податків. Податку на прибуток і податку на додану вартість. Дякую. Шановні колеги, Олександра Володимирівна Кужель наполягає на те, щоб була підтримана її поправка, яку відхилив комітет. Ця поправка має 11 номер. Прошу, шановні колеги, визначитись щодо підтримки цієї поправки. Прошу голосувати. За 123 рішення не прийнято. Будь ласка, є ще поправки, на яких наполягають народні депутати? Народний депутат Єремєєв, будь ласка, включіть мікрофон. Шановний голово, шановні народні депутати, ми дуже добре з вами розуміємо, що закон, який ми сьогодні голосуємо, це закон, який повинен дати податковий компроміс до тих податкових площадок, незаконних податкових площадок, які працювали при злочинному режимі. І ми сьогодні наполягаємо на тому, що всі тоді платили податки. Те, що ці податки йшли на площадки, це не проблема підприємців, це проблема тодішньої влади. І не можна сьогодні ставити податки, цей податковий компроміс більше 10%. Наша фракція наполягала на тому, що ми готові голосувати за цей закон у випадку, якщо податковий компроміс 5%, якщо він вступає в дію з 01.03, тоді, коли відбулися події і була створена нова коаліція, і що у випадку, якщо не знайдено податкового компромісу, податкова не може нарахувати пені і штрафи, тому що це тоді буде виявлятися шантажем підприємців. Якщо ці поправки будуть враховані, наша фракція буде голосувати. Дякую за увагу. Будь ласка, прокоментуйте.
Стосовно того, щоб заборонити податкові перевіряти в тих випадках, якщо не задекларований, податковий компроміс, якщо він не знайдено, це в законопроекті є. Тобто, якщо не знайдено податковий компроміс, жодних нових механізмів у податкової не з'являється. Що стосується початку роботи закону до 1 березня, як ви сказали, насправді він буде працювати з 1 квітня. Ще місяць ми даємо, поки змінювалась влада. А що стосується ставки 5%, то жодної поправки, яка би говорила про 5%, про таке бажання групи, до проєкту немає. Жодної поправки немає. Будь ласка, народний депутат Терехін. Шановні колеги, в нас дискусія на комітеті точилася про концепцію взагалі цього закону. Справа в тому, я вам нагадую, що він присвячений тим компаніям, яких насильницько під дулом пістолетів позаганяли в оці от площадки, які та влада зробила. Вони з цих площадок платили хабарі, змушені були платити хабарі Мінздоху і так далі. Тепер пропонується їм простити от те, що там відбувалося, знову таки примусово, але за це прощення тягнути ще, ну, фактично за 3 роки по 10%. Ну, уявіть собі. Тобто, якщо буде не 100%, або там 99% прощення, а треба буде за кожний рік платити протягом позовної давності по цих 10%, ну, ніхто не буде користуватися цим законом, він нікому не потрібний. Просто дадуть чергового хабаря новому податківцю якомусь. Будь ласка, прокоментуйте. Шановні колеги, цей законопроект насправді потрібен всім абсолютно галузям, які працювали в минулий час. Є тільки дві галузі, які виступали за те, щоб було зниження ставки. Це айтішники і це імпортери побутової техніки. Всі інші галузі чекають цього проекту. І якщо ми зараз його не підтримаємо, то тоді ми дійсно заженемо всіх в хабарі, які вони будуть все одно будуть давати перевіряючим і будуть далі висіти на крючку у цих самих перевіряючих. Тому прошу всіх проголосувати за те, щоб бізнес легалізував свою роботу попередні 3 роки. Дякую.